Всім доброго дня! Я дуже рада вас всіх бачити у себе на каналі. Мене звати Олена. Ви завітали до мене. Всім дякую. Сьогодні, дорогі мої, я хочу вам розказати і показати. Я зробила експеримент з коренями півонії. Коли я розсаджувала півонії, деякі поламалися корінці, коли викопувалися, коли пересаджувалися. Ці корінці я ніяк і не викидала. Не викидайте, дівчата і хлопці. Це я вам ось таке зараз покажу свій ось досвід, який у мене. Значить, дорогенькі мої, я забула вам сказати, що сьогодні понеділок, 22 січня 24-го року. Ну що, будемо дивитися, що у мене вийшло з цього експерименту по кореням, по сліпим кореням, обломочкам з півонії. Зараз вам буду показувати, дивіться. Ось такі коробочки, так щоб вам було видно, так далі. Дивіться, у мене тут аж три коробочки. Коробочки підписані, ось може вам видно, сліпі корені, є коралові сорти, 25.12.23 року я їх у ці коробочки зложила. Значить, що я вам хочу сказати, які у мене є сорти тут. Значить, зараз я візьму... Значить, у нас тут у мене в цих лоточках є такі сорти, як Америка. Я, звісно, не знаю, чи вона дає почечки, чи не дає на сліпих коренях. Ну, побачимо. Експеримент, значить, експеримент. Марі Джо Легар. То це дуже гарна квітка, махрова, бомбовидна така, коралово-рожевого кольору, крепкі такі стебла. Ось, то це я точно знаю, що на її коренях будуть бруньки. А ось ще я сюди положила Америка, не міс Америка біла, а саме Америка, яка червона. І я не знаю, чи вийде, чи ні. Будемо спостерігати. Значить, якщо в нас сьогодні 22 січня, то в нас вже рівно місяць, як я ці корені сюди поклала. Що я приміняла? Я брала древесну таку стружечку. Ось. І торф. У різних коробочках, у різних лоточках різний наповнювач. Є стружка древесна, є торф. Ну що, давайте будемо дивитися. Мені теж дуже цікаво. І я дуже це люблю. Це не всім цікаве відео, ні. Ну, але ті дівчата і хлопці, які полюбляють, і які люблять всякі експерименти, будемо зараз дивитися. Зараз, мої хороші, от таку, щоб вам було видно. Починаємо. Повідтодвигаємо. Так, щоб ж було видно. Зараз, щоб... Першу, так, це приберу, бо мені буде незручно. Ось. У нас чуть-чуть воно таке вологеньке, не мокре, а чуть-чуть таке вологе. Середовище тут. Знаєте, так пахне, як у лісі дерево. Зараз будемо дивитися, що отут у нас. З якої сторони починати? Зараз. Ова! О! Так, що ми маємо? Ну, ось дивіться, перший корінець. Корінець почуває себе непогано.
саме цей корінець – це Америка, сорт Америка. Бруньок я поки що не бачу. Ось, ага. Щось таке тут, бачите, якесь ось, може то і брунька, а може і ні. Ну, великої бруньки тут ще нема. Ну, це нічого, будемо чекати. Це сорт Америка. Так, ось такий набагато менший корінець. Тут це вже коралові сорти. Тут, бачите, вже дві брунічки ось намітилося. Видно вам, да? Видно вам. Дві брунічки. Да. Ну, в общем, вони ще дуже манесенькі. Будемо чекати. Ще я їх не буду висаджувати. Ще все будемо чекати. Так, тут такий великий корінець. О, о. Тут ось в нас є брунька, дивіться. Видно вам? Тут малесенька, але цей корінець відрізаний. Ой, ви бачите, тут із другої сторони, точно. О, тут дві, дивіться, з цієї сторони і з цієї сторони, дві брунічки. О, корінець такий непоганий, ще трошечки полежить. Я їх потім, як потепліє, я їх висаджу. Я все одно будемо чекати цвітіння кожного корінця. Ніхто нічого не буде виставляти на продаж, поки не побачу, що воно там дійсно, який сорт. Так, що ще? Ой, є такі геть манесенькі корінці. Ось все, що бачите. Нічого, він такий гарний, крепенький, але невеличкий хвостик такий. Може, щось і дасть. Дорогенькі мої, це відео саме для тих, хто любить півоні і хто в цьому розуміється. Якщо вам не цікаво, ну що ж, це сьогодні тоді не для вас відео. Ось, мої дорогі, дивіться. Ось подивіться, яка цяця. Ось подивіться, яка гарна, ой-ой-ой, яка гарна. Така, знаєте, рожевенька, така крепченька, ой, така красива, така товстенька. О, корінець сам, бачите, невеликий? Бачите? Тут я так думаю, що, ну, може, навіть 10 сантиметрів нема цього корінця. А брунька яка гарна, гарна-гарна. Це сорт, зараз вам скажу, Мері Джо Легар. Фотки я всі вам приложу, фотографії цього сорту. Що у нас тут ще є? Пориєм. Я тоді все зложу гарненько. О! Так, манесенький, теж маненький, теж ще такий крепенький. Ви знаєте, щось тут пробуждається, але не так сильно видно. Но вже є, бачите, є така невеличечка брунічка. Так, що ми маємо? Ще є. Оп. О, тут вже є, бачите? О, дивіться. Це теж такий маленький, 60 сантиметрів корінець, але... Дивіться, яка брунька тут. Раз. Дивіться, ось ще менша. Ось раз. І з цієї сторони аж три. Три брунічки. Бачите? О! Ще, щоб вам було видно. Отак. Так. Ой, ви знаєте, ще один є. Я думала, що це вже все, але ще один є. Оце корінець засипаний, я брала в таблеточках уголь, і я його потовкла і засипала. Отут були ранки. І тут теж засипано вуглем. Так, що тут ми маємо? Тут ми маємо, теж дивіться,
Ось брунячки виходять тут. Ось прямо на манесенькому цьому буде. Ось дивіться. О. І о. Я не спішу, щоб вам усім було видно. Ось це ми з вами розібрали першу коробочку. Так. Все. Це перша. Приберу, щоб нічого не поламалося. О. Так, дорогенькі мої. Покажу ще. О. Персик, не трогай нічого. Персик. Персик, дивіться. Персик, не лазь там. Персик, нельзя. Уже у коріння лізе. Нельзя. Персик. Персик. Ну то що це таке за дитина? Нельзя. Вибачте зараз. Вибачте, бо це котенятко. Так, відкрила я ще одну коробочку. О, ну тут одразу, дивіться, тільки достала. Гляньте, яка краса. Гляньте. Ай-яй-яй, яка ти гарна дівчинка. Брунічка така. Бачите? Супер. Перша. Так, тут що ми маємо? А у цьому тихо. Нічого нема. Корінець крепкий, гарний, але нема. Так. Персик. Нічого не трогай. О, мої дорогі. Дивіться, яка брунька. Це за місяць. Я їх засипала оцією стружечкою 25 грудня. 25 грудня. Ось. Корінець длинненький такий. Гарна брунічка. О. Так. Зараз ще подивимося. Персик, успокойся. О, тут така гарненька, але поки що нічого нема. Така роздвоєна. Корінчик такий роздвоєний, але нічого нема, поки брунічки нема. Є такий ще хвостик, поки то теж нічого нема. О, тут є. Тут дивіться, який. О, Боже, скільки начеплялося. Ось такий корінець. Дивіться, одна брунька, знизу брунька, отут посередині ще брунька. Один, два, три. І ось ось ще маленька пробудилася. То я думаю, як все буде добре, то буде чотири брунічки. Це теж сорт Мері Джо Лігар. Значить, цей сорт дуже щедрий на бруньки. Дуже добре розмножується таким способом. Так, тут у нас. Тут дві, манесенькі сантиметрів 5. І бачите, дві брунічки має, дві. Що з цього можна сказати? Що такі сорти можна дуже добре, дуже швидко розмножити. Кому потрібно на зріз, кому куди потрібно. Бачите, як вони добре розмножуються? Так, ось такий невеличкий корінець. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири брунічки. Чотири. На такому малесенькому корінці. Так. Ну, ось ще. Ой, щоб не зламати. Так, тут великий, а брунічка одна. Ні, буде ще. Ось, дивіться. Тут дві і тут одна. Корінець такий жирненький. Так,
Ось якийсь хвостик. Хвостик поки мовчить. Поки мовчить. Так, тут що ми маємо? Тоже такий хвостик поки мовчить. Тут що? Угу. Тут починають просинатися. Так, тут корінець непоганий, бачите, просинаються бруньки. Поки ще потеплішає, вони ще підростуть. Тоді будемо їхати на дачу і разом з вами це все посадимо. Добро! О, дивіться, ух ти, моя краса. Гляньте, який малесенький, гляньте. Як спічечний коробочок. І бачите, яка брунька? Гарна. А отут-о, на цьому корінцю, мої ви хороші. Такий корінець і така гарна брунька. Так. Так, тут що за мишиний хвостик? Крепенький, хороший, але нічого. Так, тут у нас що? О! Да! Тоже невеличечкий такий, дивіться. А брунечка є. Не видно вам? Бачите? Маленька брунечка є. Ну, це геть хвостик. Викинуть я завжди вспію. Все. У цій коробочці все. Так. І в нас лишилася ще одна. Це ми дивилися дві коробочки, які були корінці засипані такою з дерева стружечка, а це коробочка, в якому торф. І зараз ми побачимо, чи є різниця, чим воно торф і деревовидна ця стружка, чим воно є яка. О, який великий корінь. Який великий корінь. О, Боже. Я вже й забулася, що він тут такий. Але, ви знаєте, нічого не видно. Крепкий, здоровий. Да, показую вам. Здоровий, крепкий. Але не видно ні одної брунечки. Ну, нічого. Тут, бачите, на корінцях просинаються оці біленькі корінці. Це він хоче вже рости, вкорінятися. Ну, а почечки поки що не одної. Не зрозуміла, тут ще один, всього один. Щось нічого більш нема. Тут якісь хвостики. Хвостики, це нічого на них нема. Ось тут ще один такий корінець. Теж нічого нема, дівчата, геть нічого. Угу, нічого нема. Значить, в моєму випадку у тих лоточках, бачите, чи торф тут трохи замокрий, чи не можу сказати, чому так. Але щось я нічого не наблюдаю тут. Тут, мабуть, був один оцей тільки великий корінець, який ще нам нічого не дав. І більше тут нічого нема. Ой, сміхота Божа. Гляньте. І що, як ви думаєте, тут скільки? 2 сантиметри корінця? Да, і почечка, бачите? Оце да. Це переложу його туди в дерево, бо щось в цьому торфі не дуже мені подобається. Дівчата наоборот кажуть, в торфі добре. Ну, бачите, як кому. Кому що подобається.
Ні, тут більш нічого нема. Тут лежали оці корінці, два штучечки, які нам поки що нічого не дали. Ні однієї почечки. Нічого нема. Ну ось, дорогі друзі, що я можу сказати? Значить, своїми результатами я, звісно, довольна. З таких, казалось би, огризочків, поломаних корінців будуть нові кущики півонії. І так само будуть нас радувати, так само будуть цвісти гарними своїми квітами такими, і будемо ми їм радіти, любуватися. Я вас теж покличу, ви теж будете разом зі мною дивитися. Ну ось, мої дорогенькі, на цьому я вам буду казати дякую вам за те, що ви завітали до мене, подивилися разом зі мною, побачили, який у мене експеримент. Я матиму свій досвід, чи укорінюються такі півоні, чи ні, і чи можна ці корінці складати, в який субстрат складати, чи от на даний випадок мені ось це з дерева краще сподобалося. Бачите, два лоточка в мене було, і в тому лоточку краще, не таке сильно перезволожене воно. Ну тут теж, вроді ж, не мокрий цей торф, а бачите, отак. Ну все, мої дорогенькі, щиро дякую вам, підтримайте мене, будь ласка. Я вам буду вдячна. Заходьте, я вас завжди запрошую, дуже рада і своїм друзям, і новим підписникам. Заходьте, будь ласка, всього вам найкращого, чого бажаю вам здоровечка. Пока-пока.